На Бахмутському фронті українські війська просуваються. Про це напередодні повідомили у Міністерстві оборони. З нами ж зараз на зв'язку молодший сержант, гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Юрій Сиротюк, який саме на Бахмутському фронті і воює. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго ранку, товариство. Розкажіть нам про ситуацію на вашій ділянці фронту. Чи є там просування? Так, на нашій ділянці відбувається постійне, повільне просування вперед. Ми відвоюємо наші позиції, зокрема на правому фланзі Бахмутського фронту. Займаємо пануючі висоти, не робимо, як робили наші вороги російські окупанти, не йдемо в лобову. Намагаємося опанувати пануючі висоти і заставити противника потрапити в дуже невигідну ситуацію. Зараз бої відбуваються на зустрічних курсах. Росіяни розуміють, що їхня оборона тут провалюється, ми її продавлюємо, намагаються контратакувати. Тому крайніми добами інтенсивність боїв дуже серйозна на наших фронтах, особливо стрілецьких боїв, бо рельєф не завжди дозволяє використовувати техніку, тому в основному воює штурмова піхота. Атаки наштовхуються на зустрічні атаки. Зокрема, крайніми днями ворог намагався контратакувати, намагається відбити втрачені позиції, тому що він розуміє, якщо втратить ці позиції, то на цій ділянці фронту він може посипатися. Тому ворог сюди спрямував додатково живу силу, але ми бачимо, що це все без ентузіазму. Їхні атаки ні до чого не привели, натомість наша контратака дозволила знову потрошки рухатися вперед. Тому фронт потрошки, метр за метром, сантиметром за сантиметром, посадка за посадкою, але невідворотно рухається до звільнення українського Донбасу від російських окупантів. І те, що ми бачимо на звільнених територіях, це те, якою ціною їм давалося та майже річні наступи на Бахмут. Посадки просто всіяні тілами російських окупантів. Вони не забирали своїх ні поранених, ні вбитих, не забирають їх і досі. І це ще раз свідчить про ціну не тільки тих життів українських, які вони забирають тут в Україні, а ціну їхніх власних життів, що вони навіть не можуть належним чином ставитися до своїх загиблих. Так, пане Юрію, просування наших військових довкола Бахмута відзначають і міжнародні аналітики, Інститут вивчення війни американський говорить, що є, але в тому числі зазначають, що потужно Росія обороняється і навіть сильніше, ніж українська сторона очікувала. Це їхні такі оцінки за вашими спостереженнями. Чи дійсно росіяни прям зубами вгризлися в ці оборонні рубежі, які у них є? Після відходу Вагнера і після заходу мобілізованих росіян, їхніх офіційних терористичних збройних сил, фронт явно почав сипатися, вони не були готові до такої інтенсивності боїв. Потім на лінії фронту ми почали помічати появу російських офіцерів, які намагалися мотивувати своїх солдат. Зараз ми бачимо появу великої кількості солдат. Вони не вгризлися, вони намагаються вдавати опір. Звичайно, це російський характер, який нехтує життям, це теж якби вони б не досягли таких величезних розмірів своєї імперії, які якби теж би не були впертими і войовничими. Але насправді поки що вони намагаються кількістю живої сили і ще кількістю артилерії втримувати свої позиції. Те, що вони вгризаються, сказати важко, бо навіть по радіоперехопленнях ми чуємо, що цілі їхні загони відмовляються йти в бій. Ми бачимо, що в них проблеми з логістикою, з постачанням. Але дійсно зараз вони кинули істотні сили, зокрема і вище своє командування, щоб рятувати ситуацію на цьому фронті. Тобто вона для них дуже загрозлива. Ну і зрештою вони бачать, що той більше ніж року їхні масовані наступальні дії з великою перевагою в артилерії і живої сили, яка потрохи скорочується, крім власної смерті, нічого не принесли для них. Тому ми розуміємо, що моральний дух, психологічний стан у них на дуже низькому рівні, і всі спроби утримати цю ділянку фронту чи наявністю вищого командування, чи наказами, чи примусом, я не знаю, чим їх там мотивують, вони бачать своїми очами, що сталося з їхніми попередниками. Вони розуміють, що в них така сама доля загинути. Тому опір є, спроба опору є, але мотивація в них не є великою. Пане Юрію, а як у вас і у ваших побратимів зараз із морально-психологічним станом, із мотивацією? Тому що, зрозуміло, іти вперед – це такий підйом, може бути емоційний, але ви в цих тяжких, виснажливих боях уже багато місяців. У нас мотивація як в мисливців. Коли російські окупанти прийшли на територію України, вони думали, що ми жертви, а вони мисливці. Тепер це все помінялося. У нас окупація мисливців, так, яким важко, які в важких умовах висліджують жертви, але ми розуміємо, що ми їх доженемо, що ми їх знищимо. Ми розуміємо, що ми звільняємо українську землю. Ми тут на Донбасі більше року провели в важких оборонних боях. Нам доводилося відступати, втрачаючи друзів і території. Зараз ми наступаємо, ми забираємо своє. І відповідно це якби і друге дихання з'являється, і настрій з'являється, і мотивація з'являється, і бажання працювати з'являється, тому що ти бачиш реальні результати своєї, зокрема, роботи. Ти бачиш, що, звичайно, мені з 120-кілограмовим гранатометом нашому розрахунку важко рухатися що вперед, що взад, тому що він дуже важкий. Але вперед набагато приємніше. І набагато легше це робити, коли ми розуміємо, що ми йдемо вперед. І ми віримо, що російська оборона може посипатися, і це додає додаткової мотивації. Дякую вам дуже, пане Юрію, за ваш захист і за те, що знаходите час розповідати нам про ситуацію на Бахмутському фронті з перших вуст. Це був Юрій Сиротюк, молодший сержант, гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних